першокласник, син, зі школи приходить. А удома всі питають, що нового в школі. А синок відповіда. Що розсіялись брехуни? Що мені казали? Що мене знайшли в капусті, в циган відібрали. Що мене ташки принесли, в бутіку купили. Все життя мене малого дорослі дурили. Це лелека, казав тато, навіть мені клявся. Що, сказати вам усім, звідкіля я взявся? Але це ще не усе, я вам обіцяю. Як це я попав туди, завтра в школі знаю.